31 серпня 2016 року річниця провокації, що відбулася біля Верховної Ради України. Тоді було затримано понад 30 учасників акції більшість свободівці. Захисників конституції тримали у ізоляторах, били й переслідували. Це політична розправа, заявив на прес-конференції Юрій Соротюк. Це, це було метод застрахати суспільство. Метод показати, що будь-який опір неможливий. Метод показати, що будь-хто хто буде виступати проти режиму. Якщо колишніх народних депутатів, відомих журналістів, учасників війни, волонтерів, учасники революції гідності без розбору кидають в тюрми. То що буде з іншими? Їм шили тероризм і масові заворушення. Фабрикували обвинувачення під копірку, де найбільшим гріхом вважалася приналежність до свободи однак справа розсипалася. Зараз ця справа зшита білими нитками передана до суду, і власне ці справи знову ж таки дають суддям, які або працювали на окупованих територіях, або ну фактично є нелюстрованими, є діючою частиною тої системи правосуддя часів Януковича. Власне кажучи, і сама правоохоронна система, попри реформування е, патрульної поліції, на жаль, е, ніяких таких е, навіть подібних реформ е, слідчих е, оперативних підрозділів не відбулося. Е, тому ми бачимо продовження сталінських методів правосуддя. Зараз буде публічний судовий процес, і е, ми будемо вимагати в судовому процесі, опираючись на норми. Е, кримінального процесу будемо вимагати виправдувальних вироків по цих справах. Розгляд справ захисників конституції 13 вересня об 11 годині у Подільському районному суді. Подачок у вигляді умовних термінів націоналісти не приймуть, бо відсторонюватися від політики зараз ніколи. Для нас важливо, щоб суспільство для себе отримало всі висновки оцінило цю ситуацію. А ми рано чи пізно, я переконаний, знайдемо справжніх винуватців і припремо їх до тієї стіни Яценюка. Яку вони там десь будують на сході? Рано чи пізно справжній суд буде, рано чи пізно понесуть винуватця за це виконання, і ті бариги, які прийшли на зміну ригам, будуть мати не менш безславний кінець.